Він повинен відповісти за все, що він робив на своїй посаді під час злочинного режиму Януковича. Знаю, що дуже багато питань. Я ще був міністром інфраструктури, який розбирався з питанням щодо фінансування Китаєм будівництва воздушного експресу. Він сам опікувався. І тоді вже було, я звертався до правоохоронних органів з тим, що десь 50 мільйонів доларів зникло. От в мене є до нього питання. Де гроші? В Панамі? Вона приїжджає і буде відповідати.